Скажіть, а як це було, що ви до нього звернулися, він як, відмовив? Я йому не особисто, він не прийшов, не побажав прийти в медпункт чергувати. Це який медпункт? Ну, медслужба на Грушевського 1. Коли в перший день, коли штурмували ОДА, хлопці майданівці, то тоді я зразу туди прийшла, там була швидка, трошки чергувала. Але я прийшла, мені тато позвонив, що як лікар, що прийди вже по чергу, що, ну, що треба медик. Я прийшла швидка, все рівно зібралася, прийшла додому. Я лишилася сама на ніч. На наступний день ми почали збирати всіх лікарів, хто може визвонювати. Ну, особисто йому я не дзвонила. Я знаю, що це той лікар, який там. А особисто потрібен. До нього ви звертали? Особисто я до нього ні. А яким чином ви знаєте, що він відмовив? Я вам можу запевнити в тому, що його там не було. І моя особисто я розгортала палатку тут на Майдані, коли 6 лютого віддали ОДА назад Папієву, як можна сказати, то тут мою палатку я особисто за своїми підписами, тому що я брала палатку ніби у користуванні міської ради, мої підписи там заяви є, я для медичної служби взяла палатку міської ради. І тут відкрила медичну службу. Я тут проводила перев'язки всіх поранених, які повертаються з Києва. І дотепер цими пораненими займаюся, тому що далі їм потрібна допомога. Я їх можу вишукую по лікарням, яким потрібна допомога, я їх сама вожу туди, далі. Ви вважаєте, що він не має права морального хоча б висувати ці ідеї і проводити в життя? Абсолютно. Морального права він не має. Є ще кілька, я бачу тут пару облич, які приходили до нас в медичну службу, справді записувалися як лікарі. У нас було кілька діб, було таких, що неможливо було комусь залишати, ну не було людей, щоб залишитися на ніч. Я не мала просто можливості, тому що 3 доби підряд, потім в мене дитина маленька. Я коли заміну собі почала шукати, є тут пару лікарів, я вже помітила пару жіночок, які в нас були записані в службі Майдану, які погодились тоді чергувати. Коли ми їх видзвонили, вони не приходили. Вони просто були зайняті за важливими справами. Ще назвіть це, якщо можна. ОБФ Ольга Петрівна. Мене всі знають, всі майданівці мене знають, всі хлопці знають, всі. Ну, не знаю, мені просто, знаєте, якось навіть сліз образував, що так. Така ситуація. Я була готова до цих людей, тому що я знала, що ці люди прийдуть потім і будуть говорити, що справжні вони активні в цьому допомозі людям. Ну, якщо вам потрібні об'єктивні дані, я краще вам звернутися справді до тих хлопців, які постраждалі, які приходять сюди на Майдан з Києва, приїжджають. Оці, скажіть, хлопці, але сама ідея правильна оце, започаткувати цей рух? Рух зміни в медицині, ну, звичайно, потрібні. Абсолютно. Медицину треба повністю міняти.